Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на розпаковці раритетна річ сайту Violeti. Рекомендую даний сайт для купівлі різних колекційних речей та аксесуарів. Ссылка під відео на даний сайт і на даний лот. Буде також ссылка під відео, можна буде глянути, скільки ж я його все-таки придбав. А зараз я його розпакую, вам знімати не буду, щоб не затягувати відео. Так, мої дорогі друзі, розпакував я. Дуже багато папірки, дуже багато матеріалу, щоб не пошкодився даний годинник. Пакетику, годинник на ходу. В описі написано, що обслужений і, як говориться, придатний для використання. У нас тут годинник Корнавін. Це у нас шведська фірма. Но годинник у нас СССР 80-х десь років. Ось. Так, секунда, стрілка пішла, заводимо наш годинник. Ось. Так, і про годинник. Годинник, хоч у нас тут і написано швейцарський, з зображенням дельфіну. Ось такий чудовий, скло не в поганому стані. Сам годинник стан також непоганий. Ось на таку четвірку, бо є косячки. Ось. Ну, доволі такий, видно, що чистенький, вмальований. Годинникова, то есть секунда стрілка йде. Ось, якась трошки кривенька, але вроді би нічого такого критичного. Так, ну і про самі годинники. Чому тут надпис шведської фірми, а годинники то СССР ЗІМ. Можна так сказати, що колись була організовано якби об'єднано в себе декілька фірм. Ось, ну і ЗІМ, також у нас і Побєда, і другі фірми от СССРовські, які на той час були дуже якісні годинники, об'єдналися в одну таку велику. Ось, і даний годинник йшов на експорт. Ось, ну, декілька були у нас, можна було, як би так сказати, з-під поли придбати. Ось і якийсь годинник в вашій увазі представлений. Ось. Ставлю я фото механізму, розкручувати я їх не буду. В мене немає їх чим розкручувати. Ставлю фото відео. Так. Ну і навіщо ж придбав я цей годинник? Хочу спробувати його трошки дорожче продати на eBay. Ось, в ссылці побачите, можете перейти на сайт Violeti і побачити ціну, за скільки ж я його придбав. Ну, скажу приблизно, я його придбав практично за $10. Ось, ну, включаючи доставку, ну, буде десь десятка. На eBay я їх подивився.
коштують вони в районі 40 доларів. Ну, невеликий заробіток, але все-таки ж можна. Ось для мене це як спортивний варіант, а також показати вам якісь раритетні речі, самому подивитися, цікаво. Ось. Можна трошки підзаробити. Небагато, але для початку, для вложення інвестицій, тобто придбання наступних речей, трошки дорожчих. Ось. В попередніх відео ви бачили, що купляв я годинки подешевше. Це вирішив придбати трошки подорожче і пробувати її продати. Мені до нього треба знайти чудовий ремішок, ще я не знайшов, де у нас в місті можна придбати, заказувати через інтернет якось дороговато. Ну і поки я, в принципі, не знайшов сайт. Кого є? Сайт, знає сайт, де можна придбати за недорого і, ну, придбати за недорого ремішки для годинників. Пишіть мені, будь ласка, ссылки на сайти, де можна подивитись і придбати. Буде мені дуже цікаво, є в мене декілька годинків, потрібні ремішки. В себе в місті я поки не знайшов, місто невелике. Ось часу в мене, в принципі, не дуже багато, щоб бігати, шукати. Ось такі ось часи. Можна подумати, шведські, але ні. Вони СССРського виробництва. От, під маркою. Часи годинники ЗІМ. Під маркою. Карнавін. Написані, що у нас водонепроницайний цей годинник. Ось. Ну, ось такий ось чудовий годинник. У нас сьогодні виплив відео в мене на YouTube-каналі. Ось, прошу вас ставити лайки, писати коментарі. Кого що цікавить, запитуйте. Ось. Всім до побачення, до нових зустріч на моєму YouTube-каналі. Всім увайте.